Фону єдині новини. Зараз долучаємо Олександра Ткаченка, міністра культури і інформаційної політики України. Вітаємо, пане Олександре. У Львові росіяни, власне, поцілили ракетою у зоні об'єкта всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Ці будівлі занесені до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. А чи була якась реакція від безпосередньо ЮНЕСКО на цей злочин Російської Федерації? Наскільки значні пошкодження отримали пам'ятки? Можете розповісти? Ну, власне, ви щойно зацитували реакцію ЮНЕСКО. Нам би хотілося, безперечно, що крім справедливого занепокоєння, були конкретні дії, які нам обіцяли щодо відновлення тих пам'яток, які постраждали. Не в зоні ЮНЕСКО, але, тим не менше, пам'яток історичних, наприклад, музею Сковородинівки. Щодо буферної зони центру Львова, який занесений до всесвітнього списку спадщини ЮНЕСКО, це окремий кейс, це дійсно варварська атака, і ці будівлі, про які згадувалося, належать до місцевих пам'яток. І, безперечно, правильними наступними кроками з боку ЮНЕСКО було б надання допомоги щодо їхнього відновлення. Ми про це постійно говоримо з нашими колегами з Парижу. Олександре, напередодні комісія Мінкульту оглянула корпуси Нижньої Лаври. І найбільше вразила знахідка, наскільки ми вже зрозуміли, це портрети російських імператорів. Розкажіть, будь ласка, детальніше про результати цієї перевірки. Ну, ми нарешті перебрали в повне управління те, що належить власне державі. Три будівлі, які знаходяться на території Нижньої Лаври, вони опечатані. І крім антисанітарії і поганого утримання цих будівель, свідчення класичного руського міра у вигляді портретів Миколи II, його дружини, очевидно, це ті боги, яким вони продовжують молитися, коли перешкоджають діяльності комісії Мінкульту. Крім того, вчора також відбулися і позавчора засідання судів, в яких було відмовлено претензії монастиря щодо того, щоб відмінити рішення уряду щодо розірвання безстрокової угоди, а так само припинення перешкоджання діяльності комісії щодо перебрання в управління державою об'єктів на території Нижньої Лаври. Тобто процес рухається, і ми сподіваємося, що в цивілізованому нормальному сенсі буде продовжуватися рухатися і далі, хоча не без провокацій. Вчора представники, які живуть на території Нижньої Лаври, почали розповсюджувати інформацію, що начебто в одному з опечатаних державою будинків знаходяться діти. Виявилося, що вони просто живуть в іншій будівлі, там, де знаходяться паломники, але вони намагалися видати нормальні, законні, цивілізовані дії комісії Мінкульту, як якесь, так мовити, протиправні дії. Тобто, але до провокації ми готові. От, власне, ось про ці провокації вірян Києво-Печерської лаври було неспокійно напередодні. Ми це всі бачили. Віряни перешкоджали, зокрема, роботі комісії. І через те, що представники Української православної церкви Московського патріархату досі залишаються на території лаври. І незрозуміло, коли вони планують покидати її, чи взагалі не налаштовані цього робити. Як ви, пане Олександре, бачите розвиток цієї ситуації? Лише в законний цивілізований спосіб ми будемо продовжувати комісію перебирати на себе всі ці об'єкти, незважаючи на перешкоджання як на території Нижньої Лаври, так і в судах. Це станеться за будь-яких умов. І будь-які намагання спровокувати чи діяти незаконним чином будуть і нашими судами, і правоохоронними органами пресікатися. Ну, а чи тривають станом на зараз ще якісь судові процеси, які відтягують момент, коли духовенство УПЦ Московського патріархату має покинути територію Лаври? Триває кілька судових процесів, але ми вдячні нашій Феміді за досить скорий розгляд цих судів, цих прийняття рішень. І навіть якщо суди відкладаються після підготовчих засідань, подальші
подальші засідання судів призначаються в досить короткий термін, тобто, умовно кажучи, через тиждень, 10 днів. Тобто ми розраховуємо, що всі судові процеси найближчим часом будуть завершені і жодних підстав протидіяти комісії Мінкульту щодо перебирання об'єктів Нижньої Лаври в управління держави більше не буде. Пане Олександре, власне, про головні орієнтири культурної сфери розповів президент, представляючи українську доктрину. І Володимир Зеленський сказав, що на неї буде виділятися щонайменше 1% внутрішнього валового продукту на рік. На вашу думку, наскільки от важливо, щоб культура в цей час залишалася в пріоритеті в умовах війни? І наскільки зараз складно знаходити кошти на її фінансування? У президента прозвучало, крім цього, ще багато важливих тез стосовно переосмислення сфер, якими займається культура. І нової політики героїв, нової політики в галузі кіно, книговидання, нових підходів стосовно меморіалізації, створення музеїв російсько-української війни. І важливою також була теза щодо експортного потенціалу культури. У культури дійсно не тільки об'єднуючи, є так мовити, надзвичайно великий важіль для українців, але і це надзвичайно потужна може бути економіка. І коли ми говоримо про 1% ВВП, це ж не тільки державні інвестиції, це так само залучення нарешті приватних інвестицій, в тому числі в збереження спадщини. І оскільки війна йде проти нашої ідентичності, власне, проти наших цінностей, нашої мови, історії, культура є якраз тими лейкоцитами, які об'єднують, умовно кажучи, наше суспільство, якщо уявити суспільство як одну людину. І так, безперечно важливо, і ми вдячні, що під час війни усвідомлення ваги культури набуло надзвичайно великого рівня. А коли ви говорите про приватні інвестиції в культурну спадщину, ви маєте на увазі благодійність? Ні, я маю на увазі державно-приватне партнерство в різних формах. Це абсолютно розповсюджена європейська практика, тому що лише за державний кошт відбудувати всі замки, умовно кажучи, чи архітектурні пам'ятки буде неможливо. Тому нам варто створювати умови для того, щоб заохочувати приватних інвесторів зберігати нашу спадщину. Ну і також хотілося б спитати, пане Олександре, вас про ті знахідки, які зараз стали нам доступні нашим археологам на дні обмілілого Каховського водосховища в районі Запоріжжя. Чи може найближчим часом поновитися експозиції музеїв нашої культурної спадщини, зокрема культурної історичної спадщини, і наскільки заважають чорні археологи? У нас вчора відбулося перше засідання міжвідомчого центру щодо координації дій якраз для збереження культурної спадщини через обміління Каховського водосховища. Там лише з нашого боку територія понад 500 квадратних кілометрів, яка потребує координації дій військових, правоохоронців, представників археологічного суспільства, для того, щоб ми могли і зберегти, законсервувати там, де це потрібно, знайти ті об'єкти культурної спадщини, які знаходяться, нагадаю, на досить історичній території. Там було кілька січей, тому нам важливо продовжити цю роботу. Тут якраз ми вдячні нашим міжнародним партнерам, які активно і швидко долучилися щодо допомоги матеріалами і фінансуванням в цій площині. І робота ця буде тривати постійно, оскільки її надзвичайно багато. Да, і серед знахідок найбільша, яка відбулася минулого тижня, це човен щонайменше 300 років або, можливо, найбільше, який зроблений з одного цільного дерева, мається на увазі. І зараз проводяться роботи щодо його консервації, радіологічного аналізу, для того, щоб встановити його вік. І це досить суттєва і важлива знахідка. Щодо чорних археологів працюють правоохоронці. Всім шукачам пригод хотів би нагадати, а це, по-перше, небезпечно, а б це кримінальна відповідальність.
Так, дійсно, це човен Довбанка, так званий човен, якому може бути більше, ніж 300 років. Дякуємо вам, пане Олександре, за цю інформацію, за те, що долучилися до нашого ефіру і до нашої виїзної студії тут у Гостомелі. Олександр Ткаченко, міністр культури, інформаційної політики України, був в марафоні «Єдині новини».